Викрали майже 200 тюльпанів. Вчора до поліції надійшло звернення від рівнянки про те, що невідомі вирвали 40 тюльпанів із клумби. Сьогодні інцидент трапився знову. Щоправда, цього разу з клумби зникло 150 рослин. Начальниця дільниці озеленення Тресту зеленого господарства Валентина Цуркан каже, що це не поодинокі випадки крадіжок. Ну, воно в нас є, практично практикується майже кожен рік, тільки воно в залежності від того йде, чи там більша кількість іде, менша кількість, але в нас в основному були такі випадки, що вже так не виривали з цибулинами, а так вирвали букетами, квіти, такого, більш такий вандалізм був. А вже таке, як цього року почали робити з цибулиною. Звичайно, неприємно є така ситуація, що от ми зробили, доглянули клумбу, це не стосується суто тюльпанів, це стосується всіх квітів, які ми садимо. Практично воно спостерігається з весни по осінь. Неабияк обурюють такі випадки і рівнян. Кажуть, крадії мають понести за це відповідальність. Квіти – це дуже гарно. Нічого їх виривати. Їх, мабуть, хтось висаджував, витрачав гроші, свій час робочий. І в місті має бути взагалі гарно. Так що я проти цього. Я думаю, що це люди, які просто не поважають оточуючих. Хіба можна рвати тюльпани, які посаджені для людей, щоб всі бачили, щоб всі раділи? Звичайно, я не знаю, треба їх наказувати. За словами правоохоронців, до яких звернулася рівнянка щодо вчорашнього інциденту, наразі триває досудове розслідування. Слідчі розпочали досудові розслідування за частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Встановлюється сума завданого збитку. Правоохоронці розшукують осіб, причетних до злочину. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Хочеться звернутися до містян. Місто Рівно, так само до гостей, які приїжджають, відвідують наше місто. Хочеться, щоб воно було гарне, квітувало, щоб радувало нас своєю охайністю, своєю чистотою, своєю культурою. В першу чергу, це культура людей. Будь ласка, бережіть труд, цінуйте труд наших працівників. Софія Капінос, Марія Степанчук та Олег Шаламай. Телеканал ITV Media Group.